Я журю, я бачу знайомі обличчя, тому вітаю. Перший аспект – це психологічна реабілітація, тобто людина повинна психологічно подолати той бар'єр і ту психотравму, яку вона отримала під час бойового застосування. Це фізична реабілітація, тобто ми працюємо зараз з учасниками бойових дій різних кондицій, починаючи від контужених, закінчуючи людей, які втратили свої кінцівки. Це певні складності. От ми працюємо як одиночно, так і комбіновано. Тобто комбіновано в нас теж ділиться знову ж на сімейні пари, да, щоб військовослужбовець не переносив агресію в сім'ю, і групи військовослужбовців і членів їх сімей, які повинні функціонувати, особливо ті, які повертаються до Збройних сил України в якості певних підрозділів, певних бойових груп для продовження виконання завдань. Тому у нас розуміння цього процесу дуже глибоке, тому що ми всі через це пройшли і розуміємо глибину проблематики, тому що ну, через серце пропускаємо, через голову всі ці речі. Ну і безумовно ми розуміємо ще одну складову, на наш погляд, яка дуже цікава, це діти учасників бойових дій, тобто це наше майбутнє. От, за ними майбутнє нашої України, тому ми і на окремому напрямку з ними працюємо, щоб вони якомога швидше адаптувалися в соціальному середовищі, щоб вони вели здоровий образ життя, в кінці кінців, щоб вони стали майбутніми, я не знаю, Колумбами, Магеланами, гетьманами Сагайдачними, Іванами Мазепами там і так далі. Ну і, скажімо так, це наш той провідник, да, до майбутньої морської річкової України.